будь ласка, опустіть телефон. Ні. З якої ми збройні сили України ми на своїй території. Ми на своїй території маємо право на власній території. Покажіть, яким законом. З 1 серпня 2022 року будуть нові правила мобілізації для усіх чоловіків в Україні. Разом з тим, нові правила та нові зміни будуть стосуватися також військовослужбовців строкової служби, як їх ще називають строковики. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Вже з 1 серпня 2023 року, тобто з наступного місяця, будуть нові правила мобілізації, вручення повісток та, що саме головне, будуть нові зміни щодо військовослужбовців строкової військової служби. Їх ще називають строковиками. Невже на кінець-то строковикам дадуть можливість бути звільненими від військової служби? Ну що ж, друзі, про все по порядку. Але перед початком відео відповімо на декілька ваших постійних запитань, оскільки дуже багато людей їх задають. Перше, як скачати документи, якщо ТЦК порушили ваші права? Як оскаржити дії працівників ТЦК в разі, якщо вас щось не влаштовує тощо? Відповідаємо, ми півтора місяці рекламували нашу групу, де є усі необхідні документи для захисту своїх прав та законних інтересів. Більш того, кожен документ взаємопов'язаний з попереднім документом. А отже, мати систематичний захист можуть тільки ті, хто знаходяться постійно у вказаній групі. Попасти в цю групу можуть виключно наші спонсори, які підключили спонсорство на каналі. Тисніть зараз кнопочку, щоб потім не казали, що ми не попереджали. Переходите після того, як підключили спонсорство, у вкладку «Спонсорство», вам вона буде доступна після підключення. Там є посилання на закриту телеграм-групу, де є усі документи. Але ви будете бачити тільки ті документи, які будуть опубліковані після вашого вступу. Разом з тим, оскільки дуже багато людей не встигло підключити спонсорство і хочуть його підключити, ми зробили виняток і усі документи, які раніше публікували, в найближчий місяць ми повторимо публікацію заново. Тобто усі документи будуть ще раз опубліковані. Але, друзі, це виняток і більш такого ми робити не будемо. Тому підключайтесь як спонсори нашого каналу, ви допомагаєте нам розвиватись, ми допомагаємо вам і даємо вам ті документи, які коштують дуже-дуже багато грошей. Повірте, це не 500 гривень в місяць, а спонсорство оформити ви можете за копійки. Бо нічого безкоштовного в цьому світі не буває. Для того, щоб розвиватися, потрібні кошти. Разом з тим, аксіома психології чітко зазначає, якщо ви не заплатите своїм часом, не заплатите своїми коштами за інформацію, або не заплатите своєю працею, ви цю інформацію цінити не будете. Це психологія людини. Отож, бо або ви самі вивчаєте, або ви самі йдете на навчання в юридичні факультети, або ви платите декілька сот доларів і отримуєте документ, або ж за декілька гривень в місяць, оформивши спонсорство, ви отримуєте бонуси, які не отримає ніхто, тому що таких преференцій, які є для наших спонсорів, немає в жодному інформаційному та й навіть юридичному каналі. Разом з тим нагадуємо, оскільки донатів для розвитку інформаційного агентства відправляють тільки декілька десятків людей і потрішки, ми не маємо можливості робити взагалі будь-що і маємо усю можливість стати банкротами. Тому якщо вам важлива наша інформація, якщо вам важлива наша підтримка, підтримайте й ви нас за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. І пам'ятайте, моя хата з краю, я нічого не знаю, не пройде. А усім свідомим громадянам, які постійно нас підтримують, донатять, стають нашими спонсорами на каналі, ми приносимо велику-велику подяку.
Дякуємо вам за те, що ви з нами, за те, що ви нас цінуєте і за те, що ви нас підтримуєте. Бо саме завдяки вам ми і виходимо. Також, кому потрібна юридична допомога, замовити та оплатити її, ви також можете за посиланнями на офіційному сайті адвокатської компанії «Правоекспо Груп». Посилання відповідні є в описі під цим відео. Переходьте, там навіть є інструкція, як це зробити. Замовляєте, оплачуєте, відправляєте квитанцію про замовлення і отримуєте юридичну консультацію, лежачи на дивані по телефону. А ви не забувайте поширювати відео, щоб його побачили якомога більше людей. Лайки, коментарі просувають його. Отож, бо, друзі, щоб бачити важливу та правдиву інформацію, підписуйтесь на канал, розповідайте про нас своїм друзям та не забувайте, що ваша підтримка, в тому числі фінансова, надзвичайно важлива не тільки для нас, а й для Збройних сил України, оскільки ми систематично від усіх своїх доходів допомагаємо ЗСУ. Змушені про це говорити постійно, тому що люди одні ті самі запитання задають під кожним відео. Тому будемо їх проговорювати. А тепер до нашої теми. Так от, з 1 серпня ви вже читали, що будуть нові правила вручення повісток тощо. Разом з тим, центри комплектування будуть ходити по будинках, стукати в двері, аби ви відкрили і вам вручити повістки. Конституцію України ви знаєте? Питання, Конституцію України ви знаєте? Я не стараюсь відповідати на ваші питання. То ви, виходить, по банформування... Нагадуємо, що це не новизна, це вже йде дуже і дуже давно, ходять двері, стукають, вручають повістки, питання йде про інше. Чи законно це? Ми вже розповідали детально в декількох відео, в декількох стрімах, що це незаконні дії. Також ми розповідали, як з цим боротися. Не будемо повторюватись, кому цікаво, зайдете і подивитесь, як зробити так, щоб мобілізація була і йшла по закону. Сьогодні ж відео буде йти про те, як по суті вас налякали і зробили це безпідставно, оскільки жодних вручень, повісток, порядку їх вручень та інших мобілізаційних заходів проводитись не буде. Іншими словами, як усе було, так воно й буде. Але завдяки нашому з вами розголосу, завдяки тому, що ми ділимося нашими відео, завдяки тому, що ми поширюємо інформацію, влада все-таки ТЦК добре так сказати, одним словом, перевірили. Але є одна новина, яка свідчить про те, що дійсно певні речі в мобілізації все-таки зміняться. І стосуватись вони будуть строковиків, тобто тих військовослужбовців, які проходили строкову військову службу. Нагадуємо, в Україні це становить один рік. А деякі з них вже переслужили не один рік. Отож, бо, друзі, що ж буде для строковиків? Так ось, строковиків на волю не випустять. Тобто вони й далі будуть проходити військову службу. Але є маленький нюанс. Кожен із строковиків, якщо він хоче перейти з статусу строковика, він може написати рапорт та підписати контракт з Міністерством оборони України та бути мобілізованим згідно законодавства України про мобілізацію. Ви спитаєте, що це дає, ми замінюємо шило на мило, можливо і так. Але є строковики, які хочуть воювати, а не сидіти у казармах. Отож, бо для них тепер буде таке право. І вони з 1 серпня вже зможуть підписувати контракти. І, звичайно ж, разом із контрактом для них передбачаються додаткові пільги, не як для строковиків, які отримують по 400 гривень зарплатні, а повністю заробітна плата та весь соціальний пакет, який передбачений для військовослужбовців. Отож, бо строковики зможуть вирішувати, де їм бути, чи на строковій службі, чи все-таки бути мобілізованим. Слава Україні! Разом до перемоги!